8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий поранений на сході країни. Від початку доби ворог зі станкових протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів обстріляв позиції об'єднаних сил поблизу Світлодарська. Загалом російські бойовики минулої доби 8 разів порушили режим припинення вогню. При цьому двічі застосували заборонену мінськими домовленостями зброю. Ворог також обстрілював наших захисників із озброєння бойових машин піхоти, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під вогонь потрапили українські позиції неподалік Миколаївки, Яного, Пісків, Павлополя, Лебединського, Широкиного та Новоселівки Другої. За інформацією розвідки, двох окупантів знищено, ще п'ятьох поранено. Штаби кандидатів у президенти домовилися щодо проведення дебатів на НСК «Олімпійський». Про це написав голова правління НСТУ Зураб Аласанія у своєму фейсбуці. Він, зокрема, повідомив, що концерти почнуться о 16, а власне дебати – о 19. Трибуни ділять не вздовж, а впоперек. Символіку партії не використовують, квитки поширюють порівну, кожен свої. Поки що штаби не визначилися, скільки питань ставитимуть одне одному кандидати та хто буде ведучим. Водночас Аласанія зауважив, що цей Захід не є дебатами і що Суспільне не братиме участі в його організації. За словами керівника НСТУ, змістовні дебати мають відбутися у студії телекомпанії 19 квітня в часовому проміжку між 20 і 21 годиною, якщо не буде іншого рішення Центральної виборчої комісії, підкреслив він. У Кропивницькому затримали трьох місцевих жителів, які переправляли психотропні речовини до Польщі. Двоє з них уже мають судимість за торгівлю наркотиками. Організатор групи, 45-річний чоловік, контролював усю схему. Психотропи у Польщу доправляв контрабандою та продавав через своїх спільників. Спритники ховали товар у цукерках. Під час обшуків у затриманих, крім наркотичних речовин, правоохоронці вилучили ще й зброю. Зловмисникам вже оголосили про підозру. За це їм світить до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Самоуправство місцевого масштабу. На Закарпатті автоперевізники не виконують рішення Кабміну щодо проїзду пільговиків. Мовляв, їм за них не виплачують компенсацію. Тож інваліди другої, третьої групи та ветерани війни не можуть скористатися правом на знижку. В ситуацію розбиралися наші кореспонденти. Василь Шепеля – інвалід другої групи. Він добре знає свої права, зокрема, щодо пільг на перевезення. Однак уже третій рік скористатися знижкою на проїзд у приміському транспорті не може. Чоловік розповідає, що у жовтні 2016-го Закарпатська обласна асоціація автоперевізників всупереч рішенню Кабміну скасувала знижку на проїзд для інвалідів другої та третьої групи. Інваліди першої, другої, тобто першої, другої, третьої групи, вони повинні користуватися в міжміських автобусах з 1 жовтня по 15 травня 50%, а при міських це на відстань до 50 кілометрів, це круглорічно, що цілий рік безкоштовно повинні користуватися цими пільгами. Це закон. Постраждали від такого рішення і учасники війни. Побісив на автовокзалі оголошення, що в зв'язку з тим, що гроші не перераховують за перевезення пільговиків, значить, посадочні та родини, плати. Перевізники зі свого боку наголошують, роками не отримують у повному обсязі кошти для компенсації проїзду пільговиків. І таких категорій в області більше 25. Непопулярне рішення, кажуть, ухвалити були змушені. Було прийнято постановлення про монетизацію пільг, постановлення Кабміна. Розпорядження адміністрації наше було прийнято по монетизації пільг. Сьогодні ніхто нічого, тому просто і справи не зробив. В обласній адміністрації наголошують, рішення скасувати знижки для частини пільгових категорій вважають незаконним. Однак розуміють і перевізників. Якщо до 2016 року область отримувала субвенцію на оплату пільгових перевезень, то нині її виплачують райони. То має бути чітко визначено закон. Якщо в Верховній Раді він прийнятий, значить в Верховній Раді він повинен бути відмінений. І будь-які громадські організації приймати рішення, чи возити, чи не возити, не вправі. От районні адміністрації, районні ради, міські, міські комкоми, це було орієнтовно на цей період, можна сказати так, на квітень місяць, це біля 25 мільйонів гривень. Цих коштів не вистачає. Тим часом Василь Шепеля звернувся до суду з позовом до обласного автотрансу. Чоловік хоче домогтися права на пільгові перевезення для кожного, кому це гарантує закон. Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область.
Коли не можна, але дуже треба. На Черкащині, щоб оминути розбиту об'їзну дорогу, фури масово рушили через селище. Хоча проїзд вантажівкам там заборонений. Місцеві жителі вийшли на протест, адже ні місцева влада, ні поліція не реагують. Чому? З'ясовував Станіслав Кухарчук. Це листівочки. Ми закликаємо всіх жителів, щоб присоєднялись до нашої акції, щоб задавали питання місцевій владі, де наші дороги. Де... Поки Людмила роздає водіям листівки, інші активісти перекрили центральний бульвар Чорнобая. Жінка розповідає, на акцію вийшли через ущент розбиті дороги. Не те, що по них їздить, ходить даже страшно. І ми хочемо, щоб наша місцева влада обратила на це увагу. Бо вже дістало. Єдиний транспорт, який блокують активісти, це вантажівки. Саме вони, на думку людей, і зруйнували дороги. Попри знаки заборони для транзиту важковаговиків, фури йдуть через Чорнобай, оминаючи об'їзну трасу. Транзит великогабаритних транспортних засобів заборонено через центр селища. Тобто вони не можуть фізично проїхати по об'їзній, бо там немає дороги. А ось такий вигляд має та сама об'їзна у напрямку Оржиці. Вже років 5, кажуть люди, як вона перетворилась на суцільну яму. Через заблокований рух у Чорнобаї Валерій вирішив уперше поїхати в об'їзд. Дорог нету взагалі. Взагалі нету дороги. Це що, дорога ж? Голова райадміністрації запевняє, для нього самого об'їзна – головний біль. Дорога на балансі обласної служби автодоріг, і ремонтувати її район не має права. Хоча цьогоріч САД таки виділила гроші. На дорогу Н-08, що проходить по Чорнобайському району, виділено 8 мільйонів гривень служби автомобільних доріг. На дорогу Мельники, Чорнобай, Чорнобай-Хрестителово виділено і проведено тендер, як я вже сказав, всього-навсього 1 900 000. Хоча ремонт тільки об'їзної потребує щонайменше 30 мільйонів гривень. У службі автодоріг пояснюють, гроші на об'їзну 1 900 000 гривень виділили у межах державного фінансування. Району теж пропонують до нього долучитись. Є зміни до статті 97 бюджетного кодексу. Там чітко видно, що органи місцевого самоврядування можуть виділяти кошти як співфінансування на дороги загального користування державного значення. Районні чиновники і раді бали запевняють, грошей на співфінансування у місцевому бюджеті не передбачено. Такими відповідями люди незадоволені. І вже незабаром планують повністю перекрити рух, але вже не у селищі, а на трасі державного значення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. КНДР випробувала нову тактичну керовану зброю. Про це повідомляє Центральна телеграфна агенція Кореї. На випробуванні розробки був присутній лідер Північної Кореї Кім Чен Ын. Він назвав подію дуже значущою для усієї країни. При цьому, яку саме зброю тестували, наразі невідомо. В Італії два студенти випадково підпалили ліс і тепер мусять виплатити 13,5 мільйонів євро штрафу кожен. Про це пише BBC. Торік у грудні двоє юнаків були на барбекю у гірському будиночку в лісі, коли виникла пожежа. Вогонь не припинявся кілька днів і знищив близько 1000 гектарів лісу на горі Берлінгера. Штраф місцеві чиновники розрахували з огляду на завдані пожежою збитки. За словами одного зі студентів, їх просто зробили цапами-відбувайлами. Журнал «Тайм» опублікував традиційний рейтинг ста найвпливовіших людей світу. Список поділений на кілька категорій – новатори, лідери, ікони, артисти і титани. Лідерів очолила спікерка Палати представників Конгресу США, демократка Ненсі Пелосі. Крім неї, у списку Дональд Трамп і спецпрокурор, який розслідував російське втручання в американські президентські вибори, Роберт Мюллер. Головною іконою стала співачка Тейлор Свіфт. Найвпливовішим артистом назвали актора Двейна Скелю Джонсона, а категорію титанів очолив єгипетський футболіст Мохамед Салах. Наразі це все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді й побачимося. До зустрічі.